Тернополяни попрощалися із загиблим бійцем 128-ї гірсько-піхотної бригади Віталієм Лотоцьким. Він загинув в зоні антитерористичної операції. Працював старшим водієм роти матеріального забезпечення військової частини. Рідні та побратими прощалися з ним в архікатедральному соборі. Поховали бійця на Миколинецькому кладовищі. Скільки Віталій зробив, скільки ніхто не зробив, навіть навіть генерали. Все. І вся волонтерська допомога була отсюди, із Тернополя, і із Канади брати йому, і все, що ми вдіти, взути, то це від Віталіка. Він поїхав на блокпост, на Балу, і потім оце його не було, десь його забрали на госпіталь, і потім він пропав. З госпіталю? Забрали на госпіталь, і він не доїхав до госпіталю. Його це не було, десь 2-3 тижні не було його, і потім оце знайшли в Дебальцевому.